Сьогодні у Мукачеві відбувся мітинг-реквієм шанування пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Мукачево стало одним з міст, звідки з 14 по 24 травня 1944 року до табору смерті Освенцим відправили 28 584 євреїв. Додому повернулося близько 2 тисяч людей. Сьогодні 80-та річниця сумної події, коли в місті Мукачеві вся спільнота нашого міста зібралася, щоб згадувати сумні події, коли з цього міста депортували дуже велику кількість євреїв до таборів смерті тільки тому, що вони були євреями. Це важливо для всіх, не тільки для самих євреїв, які це згадують, тому що це історія нашого міста. Рятівниками євреїв були не тільки етнічні українці, а й представники інших національностей, що проживали в Україні. Українці виявляли людяність, попри те, що за надання допомоги євреям смертна кара загрожувала не тільки самим рятівникам, але й їхнім дітям та членам їхніх родин. На цьому мітингу будуть показувати, ви замітили, всього 6 чоловік євреїв. Це результат того, що населення Мукачева в 41-м году 50% было евреев. А в связи с тем, что были уничтожены евреи, вернулось 2000 евреев. Из 2000 выехало около 1300 человек. Ну и потом осталось такое поколение стариков. Молодежь в основном выехала, они учатся за рубежом. И я еще раз подчеркиваю, что сейчас в Мукачево порядка 10-15 євреїв, які, наскільки я знаю, живуть. За даними Ізраїльського національного меморіалу катастрофи і героїзму Яд Вашем, 2673 наших співвітчизника визнані Ізраїлем праведниками народів світу за їхні героїчні вчинки. Важливо це пам'ятати, досліджувати, думати над цим, тому що суспільство не може жити, якщо воно закриває очі на зло. Суспільство для того, щоб жити і процвітати, потребує справедливості, навіть історичної, навіть про ті події, які вже давно минули. Ми покликані шукати справедливості у всьому, пам'ятати, досліджувати, щоб це дійсно ніколи не повторилось. У пам'ять за загиблими громадськість міста запалила лампадки на єврейському кладовищі біля пам'ятного меморіалу. Голокост є вічним нагадуванням для кожного з нас. Разом ми зобов'язані робити все, щоб не проливалася кров невинних людей, аби така трагедія більше ніколи не повторилася.